Суботу у столиці за підтримки КМДА відбудеться гала-концерт переможців конкурсу «Свято дитячих мрій». Цей проєкт започаткували 4 роки тому в Києві, тепер він набув всеукраїнського статусу. У конкурсі «Урок казки», який охопив 7 номінацій, змагались діти, серед них сироти та з малозабезпечених сімей. Нагородять переможців під час виставки дитячих робіт та концерту, де виступатимуть зірки української естради. Діти писали сказки, діти рисували рисунки. Дети нам присылали работы, которые они делали своими руками. Это была хореография, вокал, оригинальный жанр. Мы выбрали тему сказки, потому что именно со сказки начинается воспитание духовно-нравственных ценностей.